Різні барви, пензлі і мольберти. У Дніпрі для дітей з аутизмом організували уроки живопису «Просто неба». Інклюзивно-художній проєкт вигадали у Дніпрі, а втілюють за підтримки Державного українського культурного фонду. Чергове заняття для юних живописців організували в ботанічному саду ДНУ. Що малювали та яка мета проєкту, знає наша Лада Донець. Ольга, у якої затримка психічного розвитку, вперше взяла в руки пензля півроку тому. Виявилось, що у дівчини хист до малювання. Сьогодні Ольга, як і інші художники-аматори, малює з натури. У центрі її картини – гібіск. Оля обирає не змішування кольорів, вона дуже любить такі локальні. Дуже трошки, от я спробувала їй навчити показати, що можна зробити більш декоративний елемент. Вона все одно його використовує саме як декоративне прикрашання. Завдання в художників було однакове, але в альбомах кардинально різні картини. Саме у цьому сенс таких занять – не обмежувати дитину якимись рамками, а навпаки дати їй свободу творити, кажуть фахівці. Згодні з цим і батьки юних творців. Для мене важливо, щоб дитина виявляла ті емоції, які вона до цього моменту не виявляла, тому що з цим у нас складності, скажімо так. Тому для мене це дуже важливо і я помічаю, що вона більше, вона і так позитивна дитина, а вона ще стає веселішою. Максим теж з особливостями розвитку. Любить малювати, але в нього ще не дуже виходить. Тому вони й прийшли на заняття «Просто неба», каже мама хлопчика. Бо її син ще той перфекціоніст. Йому треба, щоб усе було ідеально. Йому подобається грати з цвітами, йому подобається грати з фломастерами, з красками і так далі. Дуже хороше чувство цвіту. Якщо йому потрібен якийсь определений цвіт, то він може дуже довго його шукати, дуже довго там в магазинах. У нього там є любимий, любима акрилова краска небесного цвіту номер 34. Поряд з Ольгою та Максимом творять красу й інші юні живописці. Сьогодні вони малюють в ботанічному саду в групах по 5-6 чоловік. Місце для творчості обрали не випадково. Природа розслабляє, кажуть педагоги. Крім того, малювання серед зелені та квітів допомагає дітям з аутизмом покращити настрій та розвиває в них комунікаційні навички. Вони стають спокійніші. Це 100%. Вони заспокоюються, у них бувають прояви тривоги дуже часті. Плюс до того, вони зараз вчаться комунікувати в колективі. Для них це теж дуже багато дітей, яким це дуже важко. Тут є технологія, бо це ми обрали спеціальну фарбу, бо фарба дуже допомагає дітям з проблемами мовлення, розвитку мовлення, трошки просувати цю навичку. Ці юні художники – учасники інклюзивно-художнього проєкту для реабілітації дітей та молоді з аутизмом. Його вигадали у Дніпрі, і він унікальний для України. Нині до нього вже долучилося 28 юних дніпрян. Ми малюємо з дітками, у нас 20 занять. Заняття проходять на 4 локаціях. Ми подумали про те, що хочеться долучити особливих дітей до живопису і до мистецтва. Це, по-перше. І, по-друге, ми хотіли, щоб більш викладачів живопису цих дітей могли навчати, малювати і знайомити їх зі світом мистецтва. Підсумком такого проєкту у нас буде виставка робіт дітей, які в нас малювали, а також каталог. Каталог ми будемо робити всеукраїнський. Незвичні заняття з живопису триватимуть до 17 серпня. Для дітей з інших регіонів організатори зроблять серію онлайн-уроків. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий».